До виборчої тематики на сайті Центрвиборчкому з'явилися нові прізвища кандидатів по одномандатних виборчих округах. По 47-му виборчому округу – це Слов'янськ, Слов'янський та Олександрівський райони. Це Вадим Бондарів від партії «Удар». По 46-му виборчому округу міста Артемівськ, Красний Лиман та Артемівський район додалися Костянтин Матейченко від «Батьківщини» та Денис Каплунов від партії «Удар». По 48-му округу місто Краматорськ ще зареєструвалися Володимир Жавський від партії «Батьківщина» та Віктор Сопельник від партії «Удар». Нагадаємо, раніше по 47-му виборчому округу зареєструвалися від партії регіонів Олексій Азаров, від комуністичної партії Анатолій Хмельовий, від партії «Зелених» Святослав Ципін, самовисуванець Фрідон Вєко та Олег Зонтов від об'єднання «Батьківщина». По 46-му до цього від комуністів зареєструвався Олег Єрдак і від партії регіонів Сергій Клюєв. По 48-му виборчому округу від партії регіонів вже зареєструвався Юрій Боярський. Від комуністів Максим Городенський. Нагадаємо, оновлення списків триває.